Всім привіт! Ви на каналі Львів Медіа. Мене звати Арсен Данилюк, і ми зібрали для вас основну інформацію, яка стосується сьогоднішньої ракетної атаки. Отже, сьогодні близько 8 години ранку по всій території України, крім окупованого Криму, була оголошена повітряна тривога. Вона тривала близько 2 годин. Відразу скажу, що більшість ракет до своїх цілей не долетіла, але про це детальніше я розповім трошки згодом. Зараз про те, які об'єкти таки були вражені, які ми маємо наслідки чергового воєнного злочину у виконанні Росії. Отже, Київ. Зараз частина столиці без світла. Пошкоджений об'єкт, який постачав електроенергію до 350 тисяч квартир. 80% міста без води. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко. По самому Києву влучань не було. ППО збило всі ракети. Натомість були вражені об'єкти інфраструктури в області. Зараз енергетики працюють, щоб відновити постачання електрики і води. Про це теж повідомив Кличко. Запоріжжя, там подібна історія. У Запоріжжі завдали удару по об'єкту критичної інфраструктури. В місті виникли відключення електроенергії. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Запоріжжя Куртєв. Росіяни поцілили по об'єктах енергетичної інфраструктури також у Дніпрі та Павлограді, повідомляє обласна військова адміністрація. Також додає, що там маємо серйозні руйнування. На Кіровоградщині російські ракети влучили в один із енергетичних об'єктів у районі Світловодська, повідомив голова обласної адміністрації Райкович. За попередньою інформацією, люди не постраждали, зараз на місці там ліквідовують пожежу. У Чернівецькій області внаслідок ракетного обстрілу є пошкодження критичної інфраструктури. Це вперше такі руйнування у цій області від початку повномасштабного вторгнення. Також Харків. Близько 8 ранку ворог завдав удару по обласному центру і по Чугуївському району Харківщини. Попередньо ракетами комплексу С-300, які запустили із Білгорода, пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, тому на Харківщині теж можливі перебої зі світлом. Загалом, за інформацією прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, Російська Федерація сьогодні ракетами і дронами пошкодила 18 об'єктів у 10 регіонах. Більшість пошкоджених об'єктів, вони стосуються, власне, енергетики. І в результаті маємо знеструмлені сотні населених пунктів у 7 областях України. Також повідомляється, що можливі відключення електроенергії, зокрема, у центральних областях України. У зв'язку з ранковими обстрілами енергетичної інфраструктури маємо знеструмлені ділянки залізниці. У залізниці повідомляють, що вони вивели резервні тепловози, і усі поїзди, які зараз затримуються, продовжать рух. Також маємо кілька повідомлень про руйнування будинків внаслідок падіння збитих ракет. Інформації про загиблих наразі нема. Так, збита ракета впала на будинок у Хмельницькій області. На Київщині внаслідок падіння решток ракети є травмовані люди і зруйновані будинки, повідомив начальник поліції області Небитов. І вперше з початку війни постраждала Молдова. У селі Наславча, це село на північному кордоні Молдови з Україною, на березі річки Дністер, впала збита російська ракета. Момент падіння навіть потрапив на камери спостереження. Постраждалих там ніби нема, але кілька будинків залишились без шибок. Ну, раніше вже були повідомлення про те, що російські ракети пролітають на території Молдови. Звичайно, що молдавському уряду це не подобається, але він нічого з цим зробити не може, тому що, наскільки відомо, то якої-небудь ефективної системи протиповітряної оборони у Молдови немає. І їм залишається тільки спостерігати, і нам теж сподіватися на якусь допомогу від молдован теж не доводиться, але це вперше з початку цієї війни, наскільки я пригадую, маємо пошкодження на території сусідньої держави. Звідки стріляли? За повідомленням повітряних сил України, стріляли із літаків-ракетоносців стратегічної авіації Ту-95 і Ту-160. Було випущено понад 50 крилатих ракет Х-101 із півночі Каспійського моря та з району Волгодонська, це Ростовська область. Окрема історія з Харковом, як я вже казав, його знову обстріляли із ракет С-300 з Білгорода. Ну і що цікаво, що цього разу до цієї атаки не приєднався Чорноморський флот Російської Федерації. Якщо раніше кораблі виходили в Чорне море і теж брали участь у ракетних обстрілах, то цього разу вони не проявляли активності. Схоже, що вдала атака на російські кораблі, яка сталася минулої суботи.
відбила бравим російським воякам бажання виходити із Севастопольської бухти і брати участь у таких нападах. Чим стріляли? Повітряні сили України повідомляють, що це були крилаті ракети повітря-земля Х-101. Це порівняно сучасні крилаті ракети, вони на озброєнні в Росії з початку 2000-х. Кожна з таких ракет має дальність польоту до 5000 кілометрів. Кожна з таких ракет несе 400 кілограмів вибухівки. Додайте до цього рештки невідпрацьованого палива, а кожна ракета на старті має більше тонни ракетного палива, і можна зрозуміти, що це така доволі серйозна зброя. Це ракети, які летять дуже низько над землею, ховаються від радіолокаційних станцій. Вони також можуть змінювати траєкторію польоту. І вони доволі точні, точність там практично до кількох метрів. І вони досить дорогі, за оцінкою видання Forbes. Кожна така ракета коштує 13 мільйонів доларів. Тож, якщо сьогодні Росія випустила 50 таких ракет, то цей залп, ця атака обійшлася нашому ворогу більш ніж у півмільярда доларів. І, власне, яка ефективність цієї атаки була? Повітряні сили прозвітували, що із півсотні випущених ракет наша протиповітряна оборона збила 44. У центрі країни збили 18 ракет, на півдні 12, на сході 9, на заході 5. Ну, на мою думку, це дуже круто. Тому що якщо вдається збити половину запущених ракет, то це вже вважається добрим результатом, а тут ми маємо майже 90%. Тут можна лише віддати належне, висловити свою повагу і захват діями нашої протиповітряної оборони. Можна лише їм подякувати за те, що вони врятували нас, бо якби всі ракети поцілили, то шкода, очевидно, була би значно сильніша, ніж маємо зараз. І можна також припустити, що сучасні західні зенітно-ракетні комплекси, які ми вже отримали, вони вже в Україні і вже беруть участь в обороні і підтверджують свою ефективність. Значить, ми показали нашим європейським друзям, що можемо ефективно використовувати їхню техніку. І це мало би надихнути їх на подальшу допомогу. Тут все просто. Чим краще озброєні наші сили оборони, тим менше шкоди може завдати нам ворог, тим ближчою є поразка Росії і тим швидше настане мир. І на цьому в мене, мабуть, все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть свої запитання чи зауваження в коментарях. І якщо ви досі не підписалися на наш канал, то підписуйтесь. Тут вже є багато цікавого контенту і буде ще більше.